Вітаю усіх, хто нас дивиться. Як створити умови для розвитку обдарованої дитини? Це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії пан Володимир Камишин, кандидат технічних наук, директор Інституту обдарованої дитини Національної академії педагогічних наук України. В іншій студії пан Микола Николин, кандидат педагогічних наук, координатор лабораторії якості навчання та обдарованої дитини Тернопільського центру інновацій. Пан Валерій Киричук, кандидат педагогічних наук, доцент, завідувач відділу проєктування розвитку обдарованості Інституту обдарованої дитини Національної академії педагогічних наук України. Поряд зі мною пан Сергій Руденко, кандидат медичних наук, провідний науковий співробітник Інституту обдарованої дитини і старший науковий співробітник Інституту педіатрії, акушерства і гінекології. І в іншій студії у нас пані Жанетта Ханзель, завідувач науково-дослідницькою лабораторією обдарованої дитини і керівник Тернопільського регіонального центру Інституту обдарованої дитини Національної академії педагогічних наук України. Вітаю усіх. Отже, ця проблема на сьогодні найбільш актуальна і для освіти, і не тільки освіти України, і для батьків. Тобто, як створити умови так, щоб дитина розвивалася і розвивалася так, як хочуть мріяти собі батьки, так, як мріють. Ваш інститут, наскільки я розумію, пане Володимире, якраз і займається цією проблемою. Тобто, він вивчає, як створити умови для розвитку обдарованих дітей. Так, звичайно, наш інститут, перш за все, наукова організація Національної академії педагогічних наук, і це є якраз і мета, і завдання нашого інституту, оце пошук, виявлення, розвиток, підтримка обдарованих дітей і молоді. Я хочу сказати, що ця проблематика, саме розвиток обдарованої особистості, вона має дуже важливе значення як для розвитку держави в цілому, розвитку її економіки, так і взагалі розвитку суспільства, громадянського суспільства. Тому що відомо, що 10% населення виробляє там 90% валового національного продукту. Якщо ми цей відсоток підвищимо там на 1-2%, це буде дуже велике значення для економіки. Крім того, в більшій своїй частині діти, от, і батьки, і вчителя іноді не знають про те, що дитина обдарована. Ну, я наведу такі цифри, що от, були проведені дослідження, от, 40% неуспішних дітей, ну, які плохо навчаються, да, погано навчаються, от, вони мають рівень IQ вище, ніж ті діти, які добре навчаються. І це тож, також дуже великий потенціал. Тому важливість... Тобто ні діти, ні батьки, ні вчителі не знають, що ті 40% дітей так є талановитими. Так. Так, ця проблема не тільки, скажімо, України, от, але це проблема взагалі в світі. В світі, ну, Західної Європи цей відсоток 35%. Ну, як ми бачимо, набагато відрізняється. От, і от індивідуально підійти до кожної дитини, особисто її побудувати план її розвитку, особисто визначити її риси, її здібності. От, це дуже важлива і дуже складна задача, в тому числі практично вона складна задача. Чому? Тому що, ну, коли в класі там 25-30 дітей, от, ну, навіть 20 чи 15, да, вчитель 45 хвилин веде урок, то індивідуально підійти до кожного неможливо. Окрім цього, думати про те, як виявити таланти дитини, коли є програма, є план, треба її виконати, і всі йдуть в першу чергу на виконання програми і засвоєння певних знань для того, щоб дитина, ну, так, по програмі могла відповісти «знаю, вмію», так? Так, так, так. От, а якщо ми візьмемо ще роботу психолога в школі, коли на одного психолога приходиться там 500-600 дітей, то вже з точки зору психолога виявити з особливості психічного розвитку, особливості самої дитини, її взаємодії з іншими, в колективі, це взагалі неможливо. Одразу запитання, як ж тоді, от, які ви порадите дасте там батькам, вчителям, як ж тоді діяти в цій ситуації? От, що порадить ваша наукова установа? Але я хочу сказати, я кажу про те, що існувало і існує зараз, ну, взагалі. Але сучасні технології, сучасні комп'ютерні технології дозволяють це зробити це індивідуально для кожної дитини. От, і
такі системи розробляються в нашому інституті. Більш того, ми собі ставимо завдання, щоб ці такі системи існували не просто в комп'ютерному світі, в інформації, а щоб ці системи існували в мережі інтернет, щоб вони існували в інформаційному просторі, до них мали доступ будь-хто з тих, хто підключений до інтернету і може застосовувати ці відповідні технології. Це і діагностика от дитини, це і побудова її розвитку. І я більше навіть скажу, що ми хочемо зараз взагалі вбудувати не тільки там індивідуальний шлях розвитку, а індивідуальний шлях життя. Тобто виявляти ті... Дуже глобально так говорити, навіть не віриться. Виявляти ті сфери життя, де дитина в майбутньому буде найбільш успішна. Гаразд. Скажіть, будь ласка, тут одразу напрошується запитання. На Тернопільщині в нас є проекти, які вже допомагають, якщо не будувати життя, допомагати батькам і вчителям, щоб допомагати будувати життя дітей, а хоча б виявляти їхні таланти. Ми працюємо з усіма областями в Україні. От ми створюємо відповідні регіональні центри. Я хочу от саме по Тернопільській області зауважити, що Тернопільський регіональний центр нашого інституту є один з найкращих в Україні серед всіх. І діяльність тут відбувається по багатьох напрямки. І я хочу сказати також, що як і взагалі в Україні, то обдарованих дітей на Тернопільщині дуже багато. Їм треба займатися. Гаразд. Ви ж сказали, що є 40%, про які взагалі не знають. От скажіть, будь ласка, напевне, пане Валерій детальніше про це розкаже, як саме виявляти, як батькам звертати на це увагу? Тобто, щоб виявляти ці обдарованості, допомагати. Якщо, звичайно, на даний момент школа не працює в проєкті. Тому що ми мали якісь практичні поради з ефіру, могли почерпнути наші глядачі. Будь ласка. Взагалі, ви знаєте, існує велика кількість сьогодні у психологів методик, які дозволяють виявити обдарованість за різними напрямками. На жаль, дійсно, сьогодні вже Володимир Вікторович сказав, що проблема існує в тому, що на одного практичного психолога припадає дуже багато дітей. І практичний психолог повинен проводити роботу діагностичну, таку аналітичну і корекційну тільки з дітьми, а з педагогічним колективом і давати консультації батьків. І от якраз, щоб вирішити цю проблему, створюються спеціальні діагностичні такі проєктуючі комп'ютерні комплекси, які дозволяють пришвидшити цей процес. Якщо їх використовують вчителі. Можна швидше це збирати інформацію, обробляти, аналізувати. І мати висновки. І давати якісь висновки, рекомендації батькам, рекомендації педагогам, адміністрації. Ці комп'ютерні комплекси, які будуть допомагати вчителям отак працювати, вони доступні сьогодні? Сьогодні вони доступні, вони існують і в локальній мережі, і вже 2 роки в інституті обдарованої дитини існує сервер, на якому стоїть діагностично-проєктуючий комплекс «Універсал». «Універсал 4 онлайн», який дозволяє включати навчальні заклади наші, давати клієнтам адміністрації, психологічній службі, вчителям, класним керівникам, давати доступ до цього сервера і не тільки проводити діагностику, а конструювати задачі особистісного розвитку обдарованої дитини і проєктувати зміст навчально-виховного процесу і класним керівникам, вчителям, предметникам, давати рекомендації батькам. Який комплекс існує? Я хочу додати, що для того, щоб підключитися в цю систему, в школі достатньо просто зателефонувати до нас, на протязі однієї хвилини отримати логін, пароль. От, ми дамо відповідні методичні матеріали електронною поштою, і школа може вже включатися в цю систему, було б тільки бажання. Гаразд, у нас на Тернопільщині школи включаються в ці процеси, скажіть, будь ласка. Так, одним із завдань роботи нашого інституту післядипломної освіти, власне, є підвищення фахового рівня вчителів, в тому числі і тих, які працюють з обдарованими дітьми. Відрадно, що уже 6-й рік ми тісно співпрацюємо з інститутом обдарованої дитини у плані проєктування розвитку дитячої обдарованості. І дуже відрадно, приємно бачити результати цієї роботи на зустрічах –
під час проведення конференції. До речі, сьогодні ми провели вже 6-ту таку всеукраїнську науково-практичну конференцію, і рівень педагогічних працівників, які включені в цей педагогічний проєкт, значно відрізняється від тих працівників, які не працюють у цьому проєкті. Відчувається їх акмеологічний ріст. Вони зрозуміли, що працювати з обдарованими дітьми може працювати тільки обдарований вчитель, тільки той вчитель, який працює над своїм професійним рівнем. Гаразд, будь ласка. Ми, наша лабораторія, яку я зараз очолюю, вона фактично є новоствореною. Але тим не менше, ми теж дуже зацікавлені у співпраці. Ми би навіть хотіли виступати такими своєрідними посередниками між столичною наукою і тернопільською освітою. Ми готові реалізовувати цікаві педагогічні ідеї, які народжуються у педагогічній науці, апробувати її в хорошому сенсі цього слова на обдарованих дітях, тому що ми справді маємо зараз такі цілком конкретні можливості. Навколо нашої лабораторії гуртується клуб обдарованих школярів Тернополя. Його кількісний склад досягає уже майже тисячі. Це різновікові обдаровані діти від 6 класу до 11. В нас є і студенти навіть у нашому клубі, і дорослі зацікавлені у цій роботі, батьки. І тому мені здається, що такий експериментальний своєрідний майданчик на базі освіти міста Тернополя назрів і є на часі. І у нас вже, ми сьогодні навіть на конференції намічали вже спільні проекти із Інститутом обдарованої дитини, і з Інститутом педіатрії. Дякую. Ми говорили про те, що як ті комплекси працюють, і що це може використовувати кожна школа. Але є ще й таке питання якби глобального розуміння. На сьогодні ці освітні програми, які є, вони сприяють розвитку обдарованої дитини? Чи все ж таки ні? І що тоді радить Інститут обдарованої дитини, Міністерство освіти і взагалі освітянам? Тобто, чи потребує корекції, бо від цього ми можемо розуміти, наскільки потребує корекції освітня програма загальноосвітньої школи? Ну, звичайно, ми розуміємо, що всі ці програми, вони створюються для загалом класу, тобто вони орієнтовані на середнього учня. Хоча насправді цього середнього учня майже ніхто не бачив, тому що менше 10% вкладаються в ті нормативи, які ми називаємо середнім учнем. Або вони вищі, або нижчі. І ці програми вивчення предметів – це те, що вони якраз і орієнтують клас в цілому. Але от в тій системі, про яку от і казав Валерій Олександрович, от ми зараз вже вставили систему якраз диференціації навчання для учнів в залежності від їх рівня. І вже вчитель може проєктувати урок, який він запланував собі, подобити план уроку з урахуванням досягнень кожного учня окремо. Відповідні завдання давати, відповідні домашні завдання, відповідно давати матеріал, той, який буде вже орієнтований безпосередньо на цих учнів. Це нова система, вже яка охоплює не тільки виховну частину, а й охоплює вже навчальну частину. І Міністерство освіти і науки зараз дає таку можливість за рахунок варіативної частини навчального плану робити такі наробки. Але ще раз повторюю, що це можливо тільки з використанням комп'ютера, тому що індивідуальний план для 30 учнів за 45 хвилин побудувати неможливо, тільки з використанням відповідних програмного забезпечення. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, від чого залежить от власне обдарованість? І чи є, бо ви лікар, чи є, скажімо, здоров'я, один хороше здоров'я і погане, наприклад, погане здоров'я, якимось стримуючим фактором для прояву обдарованості? По-перше, я хочу привітати батьків Тернопільської області. Ми з ними вже зустрічаємось не перший раз. І я хочу сказати, що ми маємо дуже високе враження про стан інтелектуально-психологічного розвитку якраз
дітей на Тернопільщині. І в даній ситуації, коли ми почали таке співробітництво із Тернопільським управлінням освіти, і, зокрема, з Володимиром, з Миколою Миколаєвичем, будемо практично реалізовувати ці програми, це для нас дуже відрадно. Я хочу сказати, що Інститут педіатрії, акушерства, гінекології зараз має безкоштовний канал допомоги дітям, які потребують спеціального консультування, яке буде потрібно для дітей з ознаками обдарованості. У нас є спільна програма з Інститутом обдарованої дитини. Вона функціонує вже декілька років, вже 5 років майже. І академік Антипкін, він є керівником Української асоціації педіатрів, він завжди буде підтримувати якраз тих дітей, яких ми будемо вважати за потрібне дообстежити і допомогти їм реалізувати свої нахили по обдарованості. Я хочу сказати, що дуже багато дітей знаходяться у стані латентної обдарованості. Тобто обдарованість може бути прихована, вона може бути нереалізована. Батьки... Те, що говорив пан Володимир, що так, 40% не знають, не ні знають. Батьки, ні діти, ні вчителі, що вони обдаровані. Але, на жаль, якраз серед цих відсотків дуже багато проблем медичного характеру. От ми провели обстеження дітей-відмінників і тих, хто навчається погано. І діти, які мають проблеми з академічною успішністю, у яких були дуже низькі оцінки в результаті їхнього навчального року, в них дуже серйозні проблеми по здоров'ю. І діти, які хворіють на нервові захворювання, проблематика шлунково кишкового тракту, якраз більше дітей цих груп знаходяться у групі дітей, які погано навчаються. Коли ми цих дітей виділяли в окремі групи, і ми займалися реабілітацією за допомогою Інституту обдарованої дитини, за допомогою лікарів, ми їм допомагали із батьками, тобто батьки теж тут приймали участь. Вони їх не вважали, скажімо, низьких дітей за маленьких невдах, вони цим ще більше їх травмували. Коли вони їм допомагали психологічно за допомогою психологів, ми, лікарі, допомагали їм цілеспрямовано по медичним нашим каналам, ці діти, вони раптово починали давати серйозні стартові результати. І вони ось цих 40% інколи, здобуваючи реалізацію, позбавляючись болей в голові, скажімо, проблем із нереалізованим там якимись іншими фізичними станами, діти можуть займатися навчанням. Яка дитина може повноцінно реалізовувати свою обдарованість, якщо в неї постійно є проблеми по головних болях? А таких дітей зараз серед дівчаток в підлітковому віці ми нараховуємо майже 40%. Ви проводите якісь дослідження? Так, так, я особливо, ми зараз в шокі від того, що як впливає ЗНО, особливо у дітей старших класів, наростає настільки серйозно цей біль, що він переходить в зону абітурієнта. І навіть деякі діти, коли вони здають ЗНО, вони вже не потрапляючи в університет, вони не здатні повноцінно вчитись. Тобто, а от детальніше, як це? Тобто, це впливає на здоров'я, так? Тобто, підготовка, хвилювання, саме складання зовнішньонезалежного оцінювання, як такий надзвичайно важливий етап в житті, от здаси, не здаси і все, так? А потім ще рік чекати. Тобто, так, саме цей нюанс дуже давить на психіку і потім, відповідно, дає результати свої негативні на здоров'я, так? Так. У нас існують індекси адаптації, і там є 4 основних критерія. Дитина адаптована, дитина з порушенням адаптації, дитина дезадаптована і дитина, в якої відбувається зрив адаптативних функцій. Потім вже наступає психологічна хвороба. Так от діти в період вступу, здачі ЗНО, практично вони випадають з зони адаптації і практично 80% знаходяться або в зоні надпорогового напруження, а 15-20% в зоні вже, коли дитина не може витримати цих психологічних навантажень, і до 5% взагалі дитина потім не здатна, навіть як вона здає ЗНО, повноцінно навчатися у вищому навчальному закладі. І дійсно, є дуже багато проблем в школі, які ми б хотіли вирішувати разом із педагогами, тому що часто саме в школі під впливом педагогів відбуваються перенасичення шкільних програм, інколи із-за нетактовного впливу педагога, інколи в тому, що нераціональний режим дня. Дитина під час навчання школи, вона в 3 рази збільшує рівень, погіршує стан здоров'я, і в неї формуються хронічні захворювання. І, відповідно, це відбувається на її реалізації, її індексу обдарованості, рівня обдарованості. Гаразд. Ми говорили про те, що ваш інститут
ваші програми допомагають розвивати обдарованість. Але тут треба ще уточнити такий, ну, перше, а як виявляємо обдарованість? Які є ознаки обдарованості? Будь ласка, скажіть, щоб батьки самі шукали обдарованість у своїх дітях. І, а далі дуже важливе питання. В нас так, якщо дитина вчиться добре, значить батьки вимагають в дитини, щоб вона ще і одним, і іншим займала, або вчителі теж. Ага, вчиться нормально, значить її, ці дитину, значить, а є одна олімпіада, на цю олімпіаду, а ще добре знає українську, окрім математики, так ще на олімпіаду з української. Ніби з одного боку кажуть психологи, що участь в різних заходах добре, але з іншого боку це додаткове навантаження. Так, чи не є розвиток обдарованості додатковим навантаженням? Я би так не казав би. От, якщо ми візьмемо, скажімо, визначення обдарованості по Гензулі, то є такі три складових. Ну, перше, це рівень досягнень вище, ніж у інших. По-друге, це мотивація. От, і по-третє, це креативність. Оці, якщо ці є факти, то, ну, за Гензулі вважаємо дитину обдарованою. Але от якщо одразу ми... хвилинку, одразу запитання щодо латентної обдарованості. Як ви там, якщо дитина, ну, не вчиться добре, так? Я кажу про от, якраз я про це і хотів сказати. Будь ласка. Тому що якщо ми як беремо перший такий признак цей, да, от, то в цьому плані ми кажемо рівень досягнень вище. Але ви зразу подумали про академічні досягнення. А це ж, якщо брати кількість видів обдарованості, да, то їх там погано 12, з яких от така інтелектуальна обдарованість – це тільки одна. А інші там, скажімо, є і спортивна, і духовна, і тощо. От давайте перерахуємо. Якщо... Наші батьки повинні знати, бо створюється, розумієте, от, стереотип. Якщо дитина не отримує 12 балів, вже навіть не йдеться про 10, хоча це теж п'ятірка, якщо переводити в п'ятибальну систему оцінювання, отримує 10, це вже не дуже добре, так? Всі батьки хочуть, щоб їхні діти вчилися на 12. Якщо вона не отримує 10-12, значить це вже не вище. І це я... Тобто, які є обдарованості, щоб батьки розуміли, що всі їхні діти мають обдарованості, і ця обдарованість не полягає тільки в тому, щоб отримати 10 чи 12 балів. І це є певна вада, в тому числі, нашої освіти. Я зараз пізніше про це скажу. Я спочатку закінчую стосовно видів обдарованості. Їх дуже-дуже багато. І коли ми кажемо про те, що певна дитина має успіхи в певній сфері, да, то це може бути дуже різні сфери. Одна, скажімо, добре навчається, інша добре спілкується, інша є лідером класу, інша краще в неї виходить там... спортом займатися, або щось майструвати, тощо. І в цьому ми по всіх цих видах маємо певні тести, і коли ми беремо звичайний клас, то майже всі діти в цьому класі є обдаровані, але по різних видах. З цього витікає дуже така, з одного боку, проста от, порада батькам, а з іншого боку, така, дуже наукова. От. Давайте, у всякому разі, на першому там, в дошкільному віку, в початковій школі, дамо дитині проявитися в різних сферах діяльності. Не треба, от, скажімо, мене заставляли ходити на фігурне катання, то я буду свою дитину заставляти ходити на фігурне катання. От. А спробувати їй себе проявити в різних видах діяльності. Спостерігати за тим, до чого дитина має більше от, бажання, да, займатися. Записали її на один гурток. От їй там не сподобалось, давайте на інший підемо. Інші. І там, не бояться міняти гуртки. Так, міняти гуртки, міняти види діяльності. І там, де у дитини буде вище, краще виходити, вона буде там краще, ніж її оточуючи, для неї, в неї з'являється мотивація, це другий фактор обдарованості. Вона бачить, що в неї все це виходить. Да? Вона ще краще, більше чим займається. І от таким чином ми і бачимо, тобто це дуже-дуже простий метод, дуже проста система. Інше, коли, прошу пробачення, із мотивації йде не сама мотивація, а мотивація з підпалки, то тоді вже... Може бути не з підпалки, отримаєш десятку, буде тобі 100 гривень. Ну, це або там медаль получиш. Там на змаганнях теж отримаєш. От. І тоді ми, як батьки, можемо побачити, де дитина більш успішна, і її відповідним чином вже там мотивувати, і вона вже буде займатися не тільки тим, що їй подобається, а тим, де в неї на краще,
на краще виходить. І з цього також виходить ще один такий принцип, я казав про вади нашої системи освіти, в тому числі і тих цінностей, які є у батьків. От, вважається, що якщо дитина добре закінчила школу, там з медаллю, там або має високі успіхи академічні, вступила до вищого навчального закладу, в неї все буде в житті добре. От. Але це не зовсім так, тому що наше дослідження і дослідження за кордоном показують, що успіх в житті більше визначає не академічний інтелект, да, а визначає інтелект емоційний, соціальний інтелект. І досягають успіху в житті не ті діти, які краще навчаються, а ті діти, які більш соціалізовані, ті діти, які більш спілкуються, мають більш комунікативні навички, мають, розуміють себе в соціумі і соціум в собі. І от якраз ці діти досягають більших успіхів в житті. Чому я і казав, що ми зараз собі ставимо на мету будувати не тільки проєкт розвитку, а побудувати проєкт життя і знаходити ті сфери, є відповідні тести, структури інтелекту тощо, ті сфери життя, ті сфери діяльності людини, де вона буде мати найбільший успіх. І от саме розвитку я більше приділяв би з точки зору і батьків, от, і нашої освіти, я більше приділяв би увагу саме розвитку емоційного інтелекту, саме емоційного інтелекту, саме соціального інтелекту, ніж академічного. Гаразд, давайте одразу, бо ми вживаємо терміни. Нас слухають, можливо, і батьки, які одразу не будуть набирати в інтернеті, що таке соціальний і емоційний інтелект. Давайте пояснимо, пане Валерію, будь ласка. Ну, я б хотів би додати, що крім основних таких критерій, які вже Володимирович назвав, дуже важливо є такі критерії, як життєва активність. Завдячи активна дитина, активність вона від народження генетично передається, але активність людини стимулюється або вона гальмується. І зрозуміло, що тут роль і класного керівника, вчителя предметника, і особливо роль батьків. Чи будуть стимулювати активність якихось конкретних видів діяльності, чи навпаки будуть тормозити, не давати можливості проявляти цю активність. Ми отже частинку з паном Володимиром якраз про це говорили. Якщо дитину давати в гурток, який їй не подобається, і примушувати, звичайно, що її активність буде применшуватися. Так от активність буває на різних рівнях. Є активність, що дитина пасивна, і дійсно її тільки коли заставляють, вона включається. Є активність на рівні ситуації, коли ми створюємо якісь умови, і вона, включаючись у цю діяльність, отримує якесь задоволення. А є активність, коли сама себе дитина заставляє, хоче досягти якогось результату, але може бути і активність, коли батьки заставляють, чи педагоги заставляють. Але активність може бути і внутрішня активність, катарсична активність, коли дитина, включаючись в той чи інший вид діяльності, вона отримує внутрішню насолоду, внутрішнє задоволення від досягнутої якоїсь мети, цілі, там, від самого включення у цю діяльність. Тому, і від цього йде мотивація діяльності. І мотивація діяльності залежить. Мотивація залежить ще й від цінностних орієнтацій особистості і від цінностних пріоритетів. От ціннісні орієнтації – це соціально, вони продиктовані нашим соціумом, а ціннісні пріоритети – це моє «я». Я хочу, я буду добиватися таких-то успіхів, такої цілі. І дуже часто у наших дітей обдарованих ми бачимо якраз конфлікт оцих ціннісних орієнтацій, ціннісних пріоритетів. Ну, я часто приклад говорю, наприклад, любить одного, але замуж виходить за іншого. Тому що там квартира, є і машина, а там нічого немає. Але, бачите, є духовне, а є соціальне. І тобто, якраз у нашому соціуму чомусь у нас пріоритетом є соціальне, а не духовне. Отже, емоційний і соціальний інтелект, щоб ви зрозуміли детальніше. Так. Я хочу ще додати до цього, що зараз темп життя, він дуже-дуже високий, і темп життя збільшується. І, ну, як скажемо, ми, якщо будемо йти потрохи, то ми залишимось далеко позаду. Тебе для того, щоб йти вперед, треба бігти. От. І це ми відчуваємо у всіх сферах життя.
І от я хочу звернутися в тому числі до батьків, що якщо ми, коли ламається в нас телевізор, викликаємо фахівця, да? От, а коли ми виховуємо своїх дітей і даємо їм плани на життя, то до фахівців ми не звертаємо. І зараз оці темп життя і ця той розвиток і суспільства, такий бухливий розвиток, і технології, він якраз і вимагає для того, щоб звертались до фахівців, консультувалися із психологами, з відповідними педагогами тощо. Отут я хочу сказати, що ми саме для цього, в тому числі, тому що до Києва далеко їхати, да? От ми створили регіональний центр. Регіональний центр от в Тернопільській області, він ну, один із найкращих в Україні. Тому, відповідно, можна звертатися батькам до нашого регіонального центру, вчителям звертатися, де завжди дадуть і допомогу, дадуть відповіді на запитання. Ну і, скажімо, щоб в цій сфері от, наш центр був тим сантехніком, якого викликають, коли треба налагодити систему. Гаразд. Ну, можливо, ми одразу і звернемося до наших представників регіонального центру. Отже, скажіть, будь ласка, по-перше, чи звертаються батьки, а по-друге, які є приклади у нас на Тернопільщині от цього розвитку емоційного і соціального інтелекту? От, з якими методами, якими прийомами ви цього досягаєте? Я би хотіла продовжити дійсно дану тему в тому плані, що академічний вид, і заспокоїти батьків, що академічний вид обдарованості, я думаю, науковці зі мною погодяться, це один із найвужчих видів обдарованості, і батькам не потрібно переживати, якщо дитина не має 11-12 балів там з певного предмету. Кожна дитина на цей світ народжується обдарованою. Просто залежить від тих умов і домашніх, і у школі, в яких дитина знаходиться, як вона розвивається і як вона навчається. І основна на сьогодні у нас проблема – це викорінити страх зі школи і викорінити страх із сім'ї, щоб дитина не боялася, вільно, комфортно почувала себе у школі. Кожен вчитель повинен дитину не пристосовувати до себе, а сприймати дитину такою, якою вона є. На то він і вчитель. Для цього ми і проводимо з науковцями дані конференції, щоб, власне, підвищити рівень психологічних знань наших учителів. Так само і з батьківською громадськістю ми повинні працювати. Правда, ще ті тільки починаємо ми цю ділянку роботи батьків, це ще не початий край роботи, але я думаю, що ми налагодимо цю ділянку роботи. Ну, оскільки я розумію, йдеться про зміну свідомості, адже ви йдете от таким шляхом викорінити страх зі школи і так, зі сім'ї. Ну, зі школи, оскільки це, так би мовити, структура підконтрольна. От, власне, там є директор, є власне, там можливо, власне, простіше, потрібно з родинами це багато так, роботи. Так. До того часу, коли вчитель буде працювати наперед, перевіряючого, а не на дитину, до того часу у нас будуть ті проблеми. Що є така проблема? Така проблема на сьогодні існує. Значить, для цього ми і збираємося на конференції, на семінарі, щоб цих проблем у нас не було. Тому що, як говорить Василь Григорович Кремінь, завжди я його цитую, подобається мені його думки, основне в нашій роботі – це дитиноцентризм. Дитина у нас повинна бути в центрі уваги з її помилками, і з її вадами, ну, звичайно, і здібностями. Ну, і ні одна, мабуть, ні, діагностика не допоможе, як сказав Пестолоці, поставити дитину в позиції дослідника, дати дитині такі умови, в яких вона може себе проявити, до чого вона має схильність. І батькам ніколи не потрібно переживати, якщо бували такі в нас випадки спілкування, ой, моїй дитині вже 10-12 років, а вона не проявляє ні до чого, не має нахилів. Не можна, не потрібно цього переживати. Багато є прикладів, що обдарованість проявляється в 50, і в 60, і в 70 років. Дякуємо. Я хочу ще додати, що дуже важливим фактором і виховання, і розвитку є якась сім'я і батьки. І от ми в нашій системі зараз закінчуємо зробляти блок, який якраз буде залучати батьків до цього процесу. І ті рекомендації, які дає система, які дають психологи, батьки, вони будуть автоматично транслюватися батькам в їх профіль Facebook або в Twitter, для того, щоб вони мали оперативну інформацію не тільки, що відбувається з дитиною, а й що робити з нею. От Валерій Олександрович може більш ви знаєте, детально це сказати. Це дуже важливо надавати такі рекомендації в онлайн-режимі, бо ну, ми знаємо, що не завжди є час батькам звернутися в той центр, чи прийти до практичного психолога, а в системі онлайн-режиму можна провести дослідження, провести якісь методики. От особливо я хотів би звернути увагу, що коли ми проводимо дослідження, ми бачимо, сьогодні проблема, сама перша проблема – це симбіоза.
Що таке симбіоз? Це чрезмірна опіка батьками своїх дітей. І ми бачимо, що вже починаючи з підліткового віку, з'являються проблеми і агресивності, і дитина становиться невпевнена, починає протестувати, і батьки ну, часто не розуміють, я все тобі віддаю все життя, всі умови створюю. Себе віддаю, ага. А ти не розумієш мене і так далі. Другою проблемою, я б сказав, це теж ми замічаємо, це у багатьох є сім'ях, така ми в науці говоримо авторитарна гіперсоціалізація. Коли авторитарно, я краще знаю, куди тобі поступати, за кого замуж виходить, що, які предмети більше вчити, які менше вчити, в які гуртки піти і так далі, і так далі. Зрозуміло, що це теж проблема. Третьою проблемою є, що не всі діти є батьки для батьків бажаними. От така соціальна небажаність дитини, яка приводить взагалі до погіршення взаємостосунків потім і з дитиною. І зрозуміло, що та обдарована дитина, яка в сім'ї такі проживає, їй теж дуже складно розвиватися. Ну і можна перелік давати ще декілька проблем, які ну, не дозволяють нашим обдарованим дітям в сім'ях розвиватися. Дійсно кожна дитина обдарована, і ми часто щось прозвівали, щось недоробили. Але зрозуміло, що проблема не тільки сім'ї, це проблема і школи. От якраз наші системи допомагають педагогічним колективам працювати із батьками, ну і, власне, самі вирішувати ці проблеми. Ну, я зі свого боку ще раз повторюсь, що от складність цих проблем, їх можливість вирішення, шляхи вирішення проблем, вони, перш за все, потребують фахового відношення. Тому я знову звертаюсь і до батьків, до вчителів, для того, щоб все це було зроблено фахово, звертатися до фахівців, а сучасні інформаційні технології дозволяють це зробити швидко, оперативно і ефективно. Хочу трошки доповнити біологічний бік, особливо спадкову реалізацію проблем обдарованості. У нас є дослідження, і були проведені по замовленню військових училищ. Виявляється, що військові маленькі діти, в них частіше прорізуються перші зуби, це ікла. Це майже в 30% у звичайних людей. У звичайних людей спочатку йдуть різці, так? Цих відсотків десь 70-80. Тобто кожен зуб він відповідає за якусь зону в корі центральної системи, нервової системи, і відповідно він контролює розвиток і психіки в дитини маленької. В неї виростає всього лише на всього 20 зубів. І навіть по зубах ми бачимо, що кожна дитина має свій характер реалізації своїх спадкових нахилів. Кожна дитина має свою місію на землі. Якщо прорізались перші ікла, очевидно, це один із маркерів якраз військової обдарованості. Можливо, такі самі маркери ми ще не знаємо. Є у айтішників, можливо, є у художників, можливо, ще якісь параметри біологічні. Якщо дитина високого зросту і тоненька, частіше всього, якщо от у нас є зараз дослідження в коледжах, які займаються фізико-математичними, і там, якщо проблеми, там, якщо вийти на перерву, діти схожі. Вони там тоненькі, високого зросту, заторможені флегмати. Тобто в них нервово-психологічні функції, вони йдуть по коридору, повільно зупиняються біля стінок і думають. Якщо це, наприклад, вже спортивний якийсь університет, там діти ведуть себе зовсім інакше. І ці діти типізуються якраз на своїй реалізації. Тобто, якщо нам вдасться з нашими тернопільськими колегами провести такі дослідження по різних групах і виділити ці групи дітей, які вже реалізували себе, і знайти, що спільне в цих дітей, ми, можливо, знайдемо ці спільні риси у дітей маленьких і вже на дошкільному або шкільному етапі зможемо давати такі рекомендації, які батькам будуть точно давати вже такі можливості, щоб вони якраз не переводили дітей якраз в ранг 12-бальної системи, а якраз, можливо, цю дитину треба, щоб вона займалася стрільбою з автомата, чи вона займалася, можливо, якимось вирішенням якихось системних проблем, займалася вже менеджментом в першому класі. Можливо, сама система освіти, вона накопичує голову дитини непотрібними знаннями і іде перевантаження центральної нервової системи. У нас кора центральної нервової системи має свій запас інформативного забезпечення, так як і комп'ютер. Якщо іде перевантаження, відповідно, йдуть збої функціонування психіки, і особливо, якщо ця інформація, можливо, дитині зовсім
не пригодиться. Тоді вона дає реалізацію в вигляді навіть хронічних хвороб і нервово-психічних порушень. Гаразд. Ну, одразу звернемося до, як ви кажете, наших тернопільських колег. Лабораторія якості навчання та обдарованої дитини, ну, я думаю, що ви вже маєте навіть що сказати і відповідно щодо цього, що говорив пан Сергій. Я би все-таки розпочав з того питання, про яке ми обговорювали стосовно батьків, як вони звертаються до нас. Поки що у нашому клубі справді є десь десяток батьків, які вже є активними членами цього клубу, але знайомство з ними, як правило, у всіх випадках починалося так. Хочу прийти подивитися на тих дивних дорослих, яким подобається так довго возитися з нашими дітьми. Ну і, власне, мені здається, що на такій довірі в нас і побудовані стосунки, але справді ми потребуємо цієї належної наукової бази для того, щоб давати кваліфіковані все-таки консультації нашим батькам, в тому числі, ну, а так само і педагогам, тому що ці процеси взаємозв'язані, і педагогізація батьків, і підвищення професійної компетентності в роботі з обдарованими дітьми наших педагогів. І, власне, оці наші спільні дослідження мали б дати результат. Ми теж, от говорив пан Володимир про те, що ми якраз в нашому клубі пробуємо дати можливість дітям виявити себе відразу в різних ролях. І в ролі того самого менеджера, і в ролі режисера, і в ролі суперзірки, і в ролях абсолютно нестандартних особистостей. І, напевно, саме це приваблює учнів, і, власне, саме це дає нам можливості для отих досліджень узагальнень, про які ми сьогодні ведемо. Тобто можливість зіграти ту роль, яку дитина хоче, так? Власне, таким чином так. Ви розвиваєте те, що ми говорили попередньо, емоційний інтелект і соціальний інтелект? Чи? Власне, так. Саме проблема от емоційного і соціального інтелекту – це найважливіше для дітей різних видів обдарованості, яка ще в них збереглася, тому що я підтримую Жанету Іванівну в тому плані, що кожна дитина від природи обдарована. А ми, дорослі, доводимо до того, що обдарованість дуже часто досягає оцього латентного стану, тобто фактично стає прихованою, стає невигідною, от що найбільше. І тому, власне, соціалізація полягає в тому, щоб дати можливість дитині, довести, власне, дитині, що її обдарованість, її талант, її здібності не просто потрібні, вони є викликом суспільства, вона може багато зробити для суспільства в цьому плані. І от, власне, таке соціальне середовище, де дитина відчуває себе значущою, ми намагаємося створити їй у клубі під час гаразд. Наших гаразд, це дуже добре, що таке створить у клубі. Як перенести це? Запитання до вас одразу, оскільки у вас є лабораторія якості, і до усіх учасників нашої програми. Як перенести це на шкільну атмосферу? Адже ми вже говорили, що є стереотип успішності. Ось, тобто успішності в школі. 10-12 балів. От як це все перенести? І ще от пан Сергій найголовніше наголосив, що центральна нервова система людини має певні обмеження щодо оцієї насиченості інформації. А ми знаємо, що сучасні програми дуже перенасичені різного роду інформацією. І найголовніше, ця інформація, самі педагоги визнають, що вона в житті не пригодиться, якщо людина не буде займатися, наприклад, певними дослідженнями в напрямку біології. Якщо вона цими дослідженнями не буде займатися, то звичайній людині це не згодиться, навіть вчителю, який буде працювати педагогом, але не в напрямку біології. Будь ласка. Ну, ви знаєте, ми інколи дуже драматизуємо проблему з програмами. От чому один вчитель може виконувати програму, а інший вчитель не може виконувати програму, маючи приблизно таких самих дітей за, скажімо, станом розвитку? Погодьтеся, що це наводить на певні йдеться запитання. Йдеться не про виконання програми, йдеться про насиченість інформації. От як? От це треба щось міняти в програмах чи не потрібно? Ваша думка. Як перенести ту атмосферу, враховуючи цей нюанс,
Враховуючи нюанси насиченості інформації в навчальних програмах, як перенести цю атмосферу, що ви говорите, є у вас в клубі, тобто, де діти можуть розвивати свій емоційний інтелект і соціальний інтелект? Програми не вирішать проблеми за інформованості суспільства. Якщо інформація зростає в порядки за буквально рік-два, то зрозуміло, що ніяка програма не встигне відрегулювати цих питань. І мені здається, тут більше треба говорити про технології навчання, про те, що треба не набивати дітям голову інформацією, а треба формувати уміння дітей здобувати цю інформацію. Даруйте за таке слово, фільтрувати цю інформацію, вибирати. На Заході саме така ідеологія освіти панує, і тому вона є виграшною. Ось основне залежить навчання не від професіоналізму вчителя, а від його особистості вчителя. Вчитель повинен так з дітьми працювати у школі, і учень повинен зрозуміти, що школа не навчить його на все життя, а школа повинна його навчити вчитися протягом усього життя, дійсно так, як це робиться у європейських школах, так, як це робиться у Європі. Дякую. Будь ласка, ваша думка, як перенести цю атмосферу, де формують емоційний і соціальний інтелект, у школу? Я скажу відверто, що певна такі тренінги, певна така частина, вона існує. І от та система, про яку ми казали з Валерієм Олександровичем, там якраз і проєктуються такі заходи, які розвивають ці сторони інтелекту дитини. От, що стосується взагалі освітньої практики і взагалі освіти як такої, то я хочу сказати, що зараз перед освітою є дуже суттєвий виклик. І виклик пов'язаний саме з розвитком технологій. Тобто зараз технології розвиваються настільки бурхливо, от я хочу підтримати от пана Миколу, що настільки бурхливо розвиваються технології, то що ми зараз вчимо дітей жити в тому світі, в якому вони ніколи жити не будуть. Тому що ми зараз не уявляємо, який світ буде там через 20 років, коли вони вийдуть в життя. І саме от ці технології, педагогічні технології, вони повинні навчити дитину вчитися і отримувати нові знання, на яких ми ще, як вчителі, не знаємо чи ці знання. Тобто зараз роль вчителя, вона трошки змінюється. Він вже не є носієм знань. От, коли дитина може, там, знаючи тему уроку, да, зайти в інтернет, там, в Вікіпедію, подивитися все, що є по цій тематиці, і посадити вчителя в лужу, да, тому що він всього знати не може. От, і тому вчитель вже повинен бути виступати як менеджер знань, от, як наставник, фасилітатор, тощо, який показує, яким чином отримувати ці знання, яким чином їх застосовувати, яким чином їх будувати в себе в житті. В тому числі це відноситься і до комунікативної, скажімо, компетентності, вмінні розуміти, вмінні слухати. І тут дуже корисні відповідні є розроблені тренінги, відповідні заняття, які підвищують цю комунікативну компетентність, підвищують це і розуміння один одного. І не так вже складно цьому навчитися. Ми говорили про те, що школи можуть співпрацювати і брати технології інституту обдарованої дитини на озброєння. Для цього достатньо там зателефонувати, взяти логін, пароль і в онлайні працювати. Батьки індивідуально можуть якимось чином отримувати якісь поради? Ви казали, що там розробляються певні програми, які би так, там через Twitter і Facebook. От вони можуть індивідуально? Індивідуально, тобто це в рамках цієї системи універсал, про яку ми кажемо, зараз цей блок по батькам догабляється, він скоро буде запущений. Але крім того, в нас відкритий, в нашому інституті відкритий кабінет психолого-педагогічного консультування, от, перш за все, орієнтований на батьків. От, і ми домовилися з нашим регіональним тернопільським також центром, що ми такий кабінет будемо відкривати і тут, для того, щоб батьки могли прийти зі своїми дітьми і за всіми методиками, які є в інституті, от, і отримати, продіагностувати, отримати відповідні поради і пройти, може, там, тренінги якісь групові або індивідуальні. Скажіть, будь ласка, ви вже цей проект розвитку обдарованої дитини ведете вже кілька років, наскільки я знаю. Чи ви спостерігаєте за результатом своїх програм і технологій, які впроваджуються в школах? В яких школах на Тернопільщині вони впроваджуються конкретно? Будь ласка, хто?
Пан Валерій. Давайте я скажу. Ви знаєте, мені дуже приємно, що Тернопільщина з тих регіонів, які працюють, вона не є на першому місці, але не є останньою. Є біля 26 навчальних закладів на Тернопільщині, які працюють в цій системі сьогодні. І дуже приємно, що це не тільки у місті Тернополі, в обласному центрі, а і в регіонах. Ну, це Кремінець, можна Бучиш назвати, інші навчальні заклади, які в різних регіонах, в цьому регіоні знаходяться. Я по розмові Володимира Вікторовича хотів би додати сьогодні, що сьогодні у педагогічну практику приходить дуже багато психологічних технологій. У нас до 91-го року в нашій освітній системі не було практичної психології взагалі. І от з появи практичних психологів, появи цих технологій, які у всьому світі використовуються, це гештальтерапія, провокаційна психотерапія, які дозволяють працювати не тільки психологам, а й нашим педагогам, і навіть ми можемо батьків, проводячи тренінги, навчати, як проводити процес переусвідомлення. Адже більшість проблем знаходиться не на рівні свідомості, а на рівні підсвідомості. І от як вирішити ці проблеми на рівні підсвідомості, це дуже зараз актуально. І такі технології сьогодні існують. На жаль, вони поки що не даємо ці технології в наших вищих навчальних закладах, маю на увазі педагогічних вузах. І приходиться це спецкурсами, різними курсами підвищення кваліфікації давати ці технології. І ці технології якраз дають можливість вирішувати багато проблем, які сьогодні є у розвитку обдарованих дітей. Я хочу додати в тому плані, що ми у всіх школах, з якими ми співпрацюємо, які активно з нами працюють, ми проводимо такі контрольні перевірки, контрольні тести, з ризик, кожного, як мінімум, кожного півроку, а то частіше. І по багатьох показникам, скажімо, там соціальним показникам, там агресивність, тривожність, взаємодія, взаємопорозуміння, то ці показники значно поліпшуються по тих школах, де ми працюємо. По контрольних замірах в звичайних школах, то ці показники залишаються на тому ж рівні або погіршуються. Сьогодні якраз на конференції йшла мова, і ті навчальні заклади, практичні психологи, адміністрація тих навчальних закладів звітувалися, по суті, за 5 років роботи в цій системі і показували нам монітори, продемонстрували, які результати дає ця система. І це не суб'єктивні дані, а це дані об'єктивного вимірювання відповідних тестів, відповідних технологій. Щодо здоров'я дітей. От колись існувала така система, що власне лікарі були і в школі. На сьогодні є система, що перед навчальним роком діти мають пройти певне обстеження. Але водночас ви говорите про те, що є, за вашими дослідженнями, за вашими даними, дуже багато дітей, які мають хвороби, про які і батьки не завжди знають, і вчителі не знають, і лікарі не знають. Чому так? І чи не варто цю систему повернути таки до школи? Для того, щоб ми мали більше успішних дітей, які могли засвоювати технології навчання, могли засвоювати більше інформації, і почувати себе зреалізованим. Так, був би дуже радий, якби це почалось зараз на Тернопільщині, тому що система шкільної медицини повністю зруйнована, багато шкіл немає, навіть медичних сестер. Дуже великий сегмент дітей не діагностовано по-реальному. Наприклад, якщо взяти проблему вимірювання артеріального тиску, яка є дуже важливою для реалізації обдарованості, тому що первинна гіпертензія у дітей старших вікових категорій – це хвороба, яка може стати гіпертонічною хворобою, вона сягає до 7-8%, особливо у дітей. У дітей. Особливо в старших класів. Це доказані цифри за допомогою вивчень нашого інституту. Проблема з гіпотонією, проблема з хребтом, проблема з неврологією. Скільки, якщо взяти диспансерні карти в школі, скільки там проблем по нейроциркуляторним дистоніям або цефалгіям, тобто болить, скільки дітей болить голова. Таких практично груп не ведеться. Я вже не говорю про те, що в умовах школи повинна проводитись реабілітація і повинна бути введена система збереження здоров'я. У нас є методичні рекомендації, які затверджені Міністерством охорони здоров'я, і ми були б дуже раді, якби ми змогли їх ввести у школах Тернопільської області. Тому що не можна з дитини, яка має взагалі не діагностовану сторону здоров'я, вимагати адекватних академічних результатів. Це ще більше добиває. І хронізація захворювань потім переходить
в дорослий вік американці зараз ввели систему System School of Management. Це система на базі школи, яка дає на одній дитині $1000 в рік економії на факторах попередження реалізації хронічних захворювань. Якщо не реалізується діабет, якщо не реалізується гіпертонія, скільки, відповідно, держава від цього економить? То і людина економить. Я про чисто вже утилітарно, тому що це машина. Машина, яка дає гроші для школи і для освіти. Які гроші нам виділяють зараз тобто на це ці сегменти? Всім, і батькам, в першу і чергу, дітям, коефіцієнт іде по кітлі 1 до 24. Введена гривня дає 24 гривні економії для державного бюджету. Тому що нейтралізується. Четверта група здоров'я, вона нейтралізує сім'ю, вибиває їх повністю із психосоціального клімату, вона нейтралізує систему охорони здоров'я, тому що більше працюють на тих, хто вже має серйозні захворювання. Я вже не говорю там рак чи анемія. Навіть такі випадки є, коли після школи, під час дуже серйозного випробування, людина отримує непоправну шкоду для свого здоров'я і може від цього навіть померти за рахунок шкільного стресу. Тобто, якщо немає адекватної картини по здоров'ю, якщо ми не маємо системи оздоровлення, реабілітації в школі, це відноситься до системи психологічної, соціальної, педагогічної реабілітації. Ми зараз використовуємо поняття «рецепт» не тільки в медицині, а й психологи. Валерій Олександрович, він вводить це і для психологів. Повинен бути рецепт медичний, але він повинен базуватись на отриманих реальних дослідженнях. Гаразд. Час у нас залишається небагато. Я думаю, що ми цей час використаємо від кожного якась маленька порада для батьків, вчителів, які хочуть, щоб їхні діти могли реалізувати себе. Виросли особистостями, яких поважають, які задоволені життям. Будь ласка. Ну, я почну, я таку пораду вже давав. Ну, я б її усумовлював так, бо для батьків це більше приділяти увагу своїм дітям і все ж таки покладатися на фахівців в цій сфері. Будь ласка. Ну, я підтримую, перш за все, що оскільки появилися у нас практичні психологи в закладах, часто практичні психологи говорять про те, що ну, не звертаються батьки за допомогою, не довіряють. Все треба все-таки довіряти спеціалістам. І я сьогодні говорив на конференції, моя дружина проводить тренінг з бізнесменами часто і з нашими педагогами. Чим відрізняється, говорить, бізнесмен і педагог? Бізнесмен, коли беруть її, очі закривають і дають шоколадку, бізнесмен бере і пробує. 80% бізнес-педагог пробує. Педагоги більше рот закриває і боїться взяти в рот. Так само наші батьки, більшість батьків, бояться щось попробувати, прийти проконсультуватися, не довіряють. Оця недовіра приводить до того, до тих проблем, які ми сьогодні маємо в багатьох наших сім'ях. Пане Сергію. Я б хотів побажати батькам любити своїх дітей і довіряти їхньому вибору в цьому житті. Не тиснути на них, дати можливість довіритись долі дитини. Вона, я думаю, з часом вам підкаже, до чого її більше йде нахил в цій реалізації. Так, будь ласка, інші студії, ваші поради батькам, вчителям. Як на мене, і батьки, і педагоги, і діти повинні почувати себе щасливими. Якщо вони будуть мати оце внутрішнє відчуття щастя, щасливою буде і наша держава. І продовження теми. В кожній дитині бачити особистість. Ну і побажання, я думаю, працівники Інституту обдарованої дитини передадуть Міністерству освіти і науки, щоб все-таки скасувати ці нормативи по призначенню психологів у школах від кількості дітей. Я думаю, що це не оправдовує. Потрібно все-таки більше ставок відкрити у школах, тому що психолог працює не тільки з дітьми, він працює з учителями, і з батьками, і з громадськістю. Гаразд, я усім дякую за участь у нашій програмі. Дякую, що ви нас дивилися. Бувайте здорові.